О, дивіться, дивіться. Бачите? Та ти що, відкриття сезону. Всім привіт. Привіт. Вийшли на риболовлю. Сьогодні прям такий дуже теплий денюк. Закормимо місце. Горошок з макухою. Відразу половина закинув, а решта на докорм. Так, я побризкаюся від кліщів. Так, до речі, кліщів просто тьма. Вчора виходили пошукати хижака, то 4 кліща тільки на Юлі сиділо, а на мене 2 вчепилося. В Аврорі купляли, саме дешевше там. Це його просто так треба нанести, так? Юля буде рибалити на вудку, залізну вудку, 7-метровку, з тестом 50-120 грамів. Може сьогодні нарешті розловимо коропом її. Обновочка у нас невеличка. Як вони там відкриваються? Ага. Може сьогодні клювати, будемо дивитися якийсь плеск. Прямо під берегом. Ну, короб тут є, повинен клювати. Недалеко тут? Так, одного хватить. Нерестова заборона ж. Можна рибалити тільки на 2 гачки на чоловіка. Що у нас буде 3 снасті, разом на них буде 4 гачка. Порушувати правила не будемо. Закину кормачок. Фідер Obey з тестом 40-120 грамів. Служить він в мене вже капець як довго. Класно. Мені він подобається. Скільки рибалив, компактний. І дуже чуткий. Підписник прислав подаруночки. Одне із них були ось такі кормачки. Сергію велике дякую за подарунки. Сьогодні будемо рибалити. Так, це в нас іде оригінальний кормачок від Михайлича. Ось він. Тут на ньому написано клуб. Зараз детальніше покажу. На грузику написано клуб. На іншій стороні рибаков. А це копія. Не розумію цих людей, які копії роблять, наживаються на інших. Ніколи не купуйте копії. Це як мінімум неповага. Та тут дивіться, груз іде менший по об'єму. Написано теж клуб. Рибалов. Я не можу. Так, роздивимося більш детальніше снасті. Так, підробка. Матеріал, якась дешева нитка. Сразу видно, дивіться, які повідочки. Там сантиметрів 5. Гачок, на перший погляд, гострий. Пружинка виконана якісно. Пружинки дуже схожі. Прям дуже. Як наче з одного ящику. От реально нитка дуже поганої якості. Повідки великі. На таке рибу спіймати дуже важко. У Михайлича нитка гарної якості. Повідочки. Бачите, маленькі. Сантиметра 3. Так як треба. Так що рибу буде по-любому ловити. А ця навряд такими великими поводками. Буде тільки погано. Батл я не буду робити своїх кормачків і підробки. Будемо сьогодні. Нехай снасть Михайлича сама віддувається. Покаже, на що вона здатна.
А на копію рибалити я теж не буду свій час тратити і нікому так не рекомендую. Купуйте тільки оригінальні снасті. Правда, тут такий великий у Михайловича стоїть вертлюг з карабіном, що це капець, пів кормака. Тут взагалі звичайної петлі було вдосталь би. Ну, снасть не моя. Зніму карабін, хоч би цей карабін зняти. Так, кормачок від Михайловича прив'язав. Тепер замішаємо прикормку. Так як Михайлович замішує собі царські прикормки, я взяв саму панську дорогу прикормку українського виробника. Сама така. Це Фанатик Амнезія. Попередні рибалки я рибалив на неї, ну, трошки ловила. Один раз не ловила, другий раз ловила. На Донки ще не рибалив. Чесник, горох, карась, короб. Карась тут є за кіло на цій водоймі і дуже багато короба. На цій водоймі ми ловили на блешні короба 13, 5, 4, ну дуже багато, я думаю, підписники бачили. На блешні, на Донки я ще не ловив короба тут. Тут прикормка вже десь з пелицом, горохом. Скільки там компонентів різних? 17 компонентів. П'ятикратна ароматика. Велика фракція. Розроблено для великої риби. Побачимо. Ми сьогодні повинні добре клювати. Тут короб такого не знає. Це не платник, це орендована водойма. Ну, так як Михайлович в кожному відео додає свої прикормки інтеркриль, прийшлося розкошелитись. Раніше я пробував вже його, ну сказати так. Краще я помовчу. На одному гачку у нас буде пінопласт і додамо трохи опариша. А на іншому буде черв'ячок. Закидаємо. Сончик попустю, що клюне якась машина. Тут є короби 20+. Так, закормимо тут в Юльки. Снастимо, снасть на товстолоба. Продіваю грузило. Воно в мене буде скользяще. Далі прив'язую снасть. Товстолоба будемо ловити на технопланктон. Це мій саморобний з куркумою. Робив ось такою формою. Прес-формою. Посилання на неї, де купував, залишу в описі. І є ще один від Molytrix, залишився з прошлого сезону. А свого хватає ще. Там 5 бочоночки таких є, по 90 грам. Так, оснащаємо на тримпель. Один гачок, більше вважаю це лишнє. І пуфик.
Він додає нейтральної плавучості гачку. Тобто лобу так легше всмоктувати. Краще засікається. Можна пінопласт, але натурпродукт краще. Хотів сказати, це не є рекламою ні кормачок Михайлича, ні прикормка, ні інші корми. Ні антиреклама і не реклама. Не знаю, як воно клюне. Вдруг наоборот, все буде дуже печально. Все-таки на опариша, Юля. Полетів! Бачиш, на черв'яка пробували, поставили опариша і поніслась. Бачила, яка краснопір? Та ти що? Таку би на поплапопір половити. Перший риб. Поки візьмемо, а далі побачимо. Так, тут є де поставити. Так, вода упала. Є. Юлька мілочовку тягає. Подожди, у дерева застрягло. Давай, Юля. Труси каштани. Вилетіло. Вилетів просто. Боже, йому бідному рости і рости, а він захотів їсти. От викинь подерти. А чому в берег пішов? Уже недоліки два штуки знайшли з цими стульчиками. Перше, це дуже слизається, як стоїть цей. Стоїть стульчик на, наприклад, не на рівній поверхні, то з'їжджаєш постійно. І другий це. Так, Паша. Хрипить, що таке? Тут столок, Паша, бігом. Юля каже, товстолоб клює. О, дивіться. Бачите? Та ти що? Відкриття сезону. Є. Ух. Так. Я бачу попасти. Блін. Зійшов, кажись. Я поки фрикціон попустив, щоб цей. Він зійшов. На радостях. На молітрікс клюну. Ти хоч рибу нормально спіймаю сьогодні? Побачимо. Я не хочу цю мілоч ловити. Поки клює, яка є. Що, рибка? А що клюнув хоч? Карась. Карась? Ну диви, хоч карася ловиш. Коні. Ну тут же ж казали, що є кілограмові карасі. Я б хочу. Кидай поки все в садок. Та хоч... Ні, тобі брати не будемо, ми взагалі не будемо.
походу нічого сьогодні брати. Перебралися ми на інше місце, річка Південний Буг. Закинули донку, це Михалича кормачок. І це копію зараз закину, все-таки закину. На тому ставку клював отакий маленький карасик. Це якийсь капець, клював раз за разом, нічого більшого так і не підійшло. На кормачок була одна покльовка, всього одна маленька пліточка клюнула. На товстолоба була одна покльовка, поплавок там мотиляло, що капець. Але товстолоб взяв за кінчик губи, видно, і при посічці гачок вирвався. Ну, він ще дуже неактивний, так що погано видно, глотнув того гачка, засікся. Треба трохи часу. Так що вибралися на річку Південний Буг. Я закормив місце ось тих комишах. А по праву сторону закинемо дві донки. І побачимо, що тут є. Все, другий пішов. Так, зліва вудка в нас буде лєва. Лєвий кормачок, а справа то той самий. Так, зараз нас щось дергало на цей лівий кормок. Щось дзебануло. Юля поки ловить отакого, якраз теж спіймала. Раз за разом. Якась риба в неї непонятно клює. Щось я цю рибу не взнаю. Напишіть, хто знає. Не плітка, не клянич. Голодна риба. І вона назад пішла туди. Ось воно в берег клюнуло. Клянчик. Завело. Там ці кувшинки нові проростають тут. Дергаєш чи ні? Щось не помню. Да, є. Є? Угу. Нарешті. Перша риба. Он почекає. О, який карась. А ти що? Ти подиви, який карась клюнув. На кормачок від Михайловича. Клас. Диви, який красень. Да? Так. Перший пішов. Вода прозоро, прям як кришталь. Ого! Короче, на лівий кормок клюнуло. А зійшло, мабуть. Чи є? То ні. Рибка є. Плотва. На таранку буде. Угу. Ти
цими довгими поводками. Також лівий кормак. Але ж спіймав на лівий кормак, що то клювало. Якщо що, натові вони тепер. Я знаю. Я зараз достругаю тут лопатку до нової приманки. Нову приманку роблю на щуку. Поки що назву не придумав. Щось типу таке виходить. Позаду тут буде типа цей хвостик на пружинці. Якщо не вийде, що пружинка буде грати, то поставлю просто від твістера кусочок силіконки. Кому цікаво буде подивитися, як я робив таку приманку, посилання на мій другий канал залишу в описі. Там, де роблю різні приманки на хижака. Не клює? Пішла вода і нема. Воду пустили? Так. Це, це вже покльову все. Це я вже знаю 100%. Це треба 3-4 години тоді, щоб успокоїлося. Рибка привикнула. Черепаха була. Покльовок було багатенько на кормочки, але риба чомусь не засікалась. Чесно сказати, мені там гачки не подобаються, що на тому кормочку. Я б поставив би другий. Але залишив так, як є. Буду ловити слідуючі рибалки вже на своїх. На свою пружину. Ну що, Юлі, глянемо по улову. Дуже не густо у нас, але й не пусто. То подиви, яка тут красота. Тут навіть просто посидіти. Так, водичка. Да, віддихнути. Як мошка. Угу. Вечір. Тут гніздо видри. Да, вона тут так класно буде нас плавати. Постійно тут ниряє, виниряє. Тут, так що боковий тут все, в прольоті. Безполезно. А так звідси поплила туди до тебе. Угу. Дивись, назад пливе. Нічого, побачимо, що вдалося нас. Тут трішки є. Не густо і не пусто. Зато класно відпочине. Ну що, змагається? Да. Кліє, кліє, кліє. Диви. Є? Нема. Це на кормочок Михайлович. Я ж кажу, покльовки є, а результату нема, не засікається. Та-да. Я не знаю, гачки треба міняти однозначно. Є в мене дуже класні гачки, які я в прошлому році спробував. Зараз вам покажу їх. Знаєш, я клював на пуф, бо черв'як є. На пуф? Да. На пуф з опаришем. Ні, там просто пуф був. Ось без нічого? Ось опариш з черв'яком. Ну, гачки я б не сказав, що вони гострі. А це таких кілька поклювок. Я такого витягу? Нема. Гачки треба перев'язати. Ось такі гачки. На донку я пробував в прошлому році. На донку я і на поп-ап ставив. Реально дуже класний гачок. Тільки не 6-го номеру, 6-го це вже на бойл 8, а це 8-го номеру. От такий гачок. Іменно 8-го номеру це Amakatsu G-Carp спеціаліст. От спробуйте, потім скажете, як він у вас. Там зразу покльовка і засічка прям 100%. Не було такого, що клює, цікаєш, а нічого нема. Там ось клювака і зразу риба. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою. До зустрічі. Пока. Яка красота. Сонечко сідає. Захід сонця. Да.